настанням холодів приходить листопад. Опале листя вкриває землю наче килим, захищає ґрунт від промерзань. Листопад дуже полюбляє діти, але з газонів, скверів, городів куди зайве листя подіти? Осіннє листя. Знову дилема. Спалить його. В чому проблема? Послухайте, друзі, це дуже шкідливо. Шкода для спалення листя і сухої трави дуже велика. При згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється більше 9 кілограмів мікрочастинок диму. Згідно статті 16 Закону України про охорону атмосферного повітря забороняється спалювати листя. Опале листя містить в собі багато мінералів, мікроелементів та інших поживних речовин, які так потрібні рослинам для розвитку. Завдяки йому ґрунти збагачуються перегноєм, набувають ряд цінних властивостей. Є альтернатива спалюванню осіннього листя? Так, це компостування. Ще потрібно знати про приготування компосту. Зібране листя треба складати, комбінуючи шари листя 30 см, потім засипати землею 10-15 см, а потім вже полити рясною водою. І знову листя. А найголовніше – додавання біопрепарату.